Надія прийшла у Миколаївське відділення організації надання адресної допомоги отримати продуктовий набір від міської ради. Сама переселенка з Воскресенського, що на Миколаївщині, каже, переїхала жити в Миколаїв разом з чоловіком та дітьми через російські обстріли в травні 2022-го. Тут теж було слышно, було страшно. Ну нічого, з цим підтримуємося потихоньку. Узнали з соціальних сітей, що можна обратиться сюда. Мы получали вот еще когда беременная была, и сейчас девочки звонят, приглашают сами. А ось Валерій отримав гумдопомогу від благодійної організації «Щедрик», яку також видають у відділенні. Їздив, зареєструвався в соцзахисті, там теж невелика черга, там три чоловіка. Посидів 10 хвилин, зареєстрували, поїхали потім. По дзвінку прийшов сюди теж 3 хвилини, 4-5 там і одержав пакет. Гумдопомога надається кожному раз на місяць, говорить соціальна працівниця відділення Олена Ліптуга. Аби одна людина не могла отримати продуктовий набір двічі в різних центрах, які є в кожному районі міста, її дані вносяться в базу. Продуктовий набір зазвичай входить цукор, молоко, вода, мівіна, консерви м'ясні і рибні – це основне. Інше може змінюватися. У нас зараз надається допомога для окремих категорій населення – це переселенці, багатодітні родини, малозабезпечені при наявності довідки з управління соціальних виплат, одинокі батьки, які виховують дітей, неповнолітніх дітей, інваліди першої та другої та третьої групи. Це пріоритет наразі. А «Щедрик» надає 75+, інваліди, багатодітні та переселенці також. Про появу нових переселенців отримують інформацію від управління соціальних виплат. Далі вносять їх дані в реєстр. Видають допомогу особисто в руки з понеділка по п'ятницю. Черг у нас немає таких, тому що дівчата наші прозвонюють і запрошують людей на той час, на той день, коли потрібно. Навіть вагу допомоги, кажемо, щоб люди знали, що треба прийти не просто там з пакетиком маленьким, а щоб треба тачка, велика сумка, тому що десь ось тут 12,5 кілограмів. Допомагають людям з початку повномасштабної війни. В середньому за день роздають більше 200 продуктових наборів. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.